silahlı qüvvələrinin döyüşçüləri işğalçı resortsunun döyüş texnikasından ibarət kolonunu hədəf alıb. Telegram kanallarında yayılan kadrlardan göründüyü kimi Ukrayna tankı düşmən kolonunu atəşə tutur. Воха, воха, я малыш, задь направо, там наши, прием. Цей дебіл знову бачить. Це дебіл знову бачить. Це наш танчик стояв, там є кисленки, блядь. Дайте зачат вогонь, все. Я прийняв, прийняв тебе. Там же вижні, блядь. Вижні вас освітить. Стояю. Оу, красава! Третій опост не вийшов. Дай бінокль, бігом, бінокль, бігом, блядь! Нормально, я заживив, передайте направи, направи, там прикриття!